Ми вже побували в 18 містах країни, і за підтримки місцевої влади і наших спонсорів в школи запроваджені нові варіативні модулі, а власне нові види спорту, які дітям цікавіші, які дозволяють дітям дати вибір, забезпечити гендерність занять, коли і хлопці, і дівчата грають разом. І таким чином ми створюємо передумови, що діти цікавляться, надихаються новими видами спорту, і ми працюємо над тим, щоб вони обрали собі вподобання на все життя. Якщо говорити про нашу програму, то ми сказали, що ми пропонуємо нове. Всі наші варіативні модулі затверджені як програмні Міністерством освіти і науки, а залишилось лише їх імплементувати до школи. І якщо говорити про старе і нове, ми розуміємо, що традиційне – це те, що дітям, можливо, щось не таке цікаве, щось, можливо, дуже часто повторюється і стає нецікавим. А коли ми щось нове впізнаємо, то саме на цьому ефекті ми виграємо. І, власне, різниці між видами спорту немов би немає, але вона є. Вона принципова, тому що наші види спорту вони не травмонебезпечні, тому що вони не контактні. По-друге, вони гендерні, грають і дівчата, і хлопці. І найголовніше, що це наше слово в протидії булінгу. Тобто, коли діти всі знаходяться в рівних умовах, то це завжди більш виграшно, ніж ми маємо ситуацію, яка складається дуже часто на уроках фізичної культури.